Роботи на виноградниках не припиняються цілий рік, розповідає Влад Чупак. Каже, щоб згодом з винограду вийшло натуральне якісне вино, кожній лозі потрібно приділити особливу увагу. Було проведено вже до сьогоднішнього дня обрізка, підв'язка суха. Наступна операція – це збирання лози. Кілька днів займе збирання, а після цього у нас піде обломка. Бачите, отут, скажімо, є два пагона, які ростуть з одного вічка. А можна лише, щоб один ріс пагон. Його треба буде просто взяти і акуратненько відламати. Яким буде майбутнє, воно залежить і від роботи виноградаря, який регулює врожайність, і від погоди, каже пан Влад. Минулого року завдяки сприятливим погодним умовам вдалося виготовити натуральне напівсолодке вино навіть без додавання цукру. Дуже сухо було, дуже мало дощів було, і осінь така була золота, та, що сонце світило, дощів практично не було. Тому виноград довго стояв і набрався багато цукру. Тому минулорічний урожай весь практично напівсолодкі вийшли натуральні вина, абсолютно без додання цукру. Я умисно зменшував кількість врожаю на кущику, обламував вручну зайві грона. Це теж сприяло тому, що менше винограду і краще в нього якість. 25 мінімум була цукристість винограду, а максимальна 27,5. Це дуже висока цукристість. Площа цього виноградника всього кілька гектарів. Заклали його ще у 2013-му. Всього тут висаджено 4 сорти – 3 тукайських білих і 1 червоний каберне. Я вже приєднався у готовий існуючий такий проєкт, який фінансувався Європейським Союзом. В рамках цього проєкту було створено навчально-дослідну ділянку, оцю от, яка називається «Троянда Карпат». Мета цієї ділянки полягає в освоєнні передачі європейського досвіду. Заклала виноградник громадська організація, щоб популяризувати виноградарство та виноробство на Закарпатті. Однак вже його подальший розвиток залежить від кожного, хто брав участь у його створенні. Грант, наприклад, вже давним-давно закінчився, да, і зараз якось намагаюся от, якісь кошти десь знаходити, щоб якось це все підтримувати. Бо без фінансування це неможливо, да, робити. Тільки руками все не зробиш. Великий поштовх для розвитку теруарних вин на Закарпатті дав законопроект, серед авторів якого – нардепи від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Цей законопроект ухвалили рівно рік тому. Ну, цей закон в першу чергу допомагає якби у отриманні ліцензії. Да? Бо раніше, щоб отримати ліцензію, потрібно було зробити атестацію виробництва, там дуже складні вимоги. Закон передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Винороби, які виготовляють вино з власного винограду, зможуть отримати ліцензію на виробництво без проходження атестації, але за умови відповідної матеріально-технічної бази для малих виробництв виноробної продукції. А це означає, винороби вже не муситимуть одержувати майже 160 дозвільних документів для отримання ліцензії на виробництво. Створення виноградника – це одне, да? Виробництво вина – це другий крок, а далі хотілося б вже, все ж таки, як ви кажете, вийти на європейський рівень, конкурувати вже з європейцями, а не лише місцевим показувати, що ми можемо це робити. Ну, для того, щоб воно конкурувало з європейськими сортами, на Закарпатті є усі умови – і погода сприятлива, і ґрунти відповідні. Тут і ґрунти у нас хороші, тут от на цій ділянці, наприклад, на глибині 10 метрів туф. Да. Ці вина насправді зможуть конкурувати з тими старими виноградниками, да, які в Європі є. Якість вина з цього виноградника вже говорить сама за себе. Саме вино з цієї плантації обрали напоєм цьогорічного фестивалю «Сакура Вайн Фест», який проходив днями в Ужгороді. Вина мають бути якісні, натуральні, корисні для здоров'я і дуже приємні на смак. До слова, при виготовленні цього вина використовувались лише натуральні дикі дріжджі, адже культурні дріжджі, які зазвичай додають у вигляді порошків, роблять смак вина схожим. Мені хочеться, щоб кожне вино було унікальне. Кожного винороба свій смак має бути. І це дає от якраз територію, да, оце теруар, як кажуть французи. Це не тільки клімат, не тільки ґрунт, це в тому числі ті дріжджі, які ростуть на цьому винограднику. При використанні ж диких дріжджів, звичайно, існують і свої ризики. Ті вина, які я тут роблю, я їх роблю на диких дріжджах, так званих дикі, тобто це ті, які тут на винограднику самі розмножуються, і я на їх основі фактично проводжу бродіння. Щоб мати гарантію, що у вас правильні дріжджі восени переможуть під час бродіння, я просто беру невеличку корчашку, зброджую цей сік, нюхаю, якщо аромат хороший, смак приємний, я тоді заливаю це в 1000-літрову вже ємність і тоді все гаразд. Якщо відчуваю щось не так, виливаю і повторюю процес, поки не переможуть правильні дріжджі.
Тож з кожним роком виноградарство на Закарпатті розвивається все більш активно, а це значить, що, можливо, у недалекому майбутньому закарпатські теруарні вина зможуть вийти і на європейські ринки.